Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава тобі, Господи. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Це заповідаю вам, щоб ви любили один одного. І якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене перше ніж вас зненавидів. Якби ви були від світу, то світ любив би своє. А оскільки ви не від світу, але я обрав вас від світу, тому ненавидить вас світ. Пам'ятайте слово, яке я сказав вам: раб не більший за господаря свого. Якщо мене гнали, то гнатимуть і вас. Якщо мого слова дотримувались, будуть дотримуватись і вашого. Та все те чинитимуть вам за ім'я моє, тому що не знаю того, хто послав мене». Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Ваше Високопресвященство, архієпископе Нунцію, преосвященні брати у єпископстві, дорогі священники і богопосвячені особи, возлюблені у Христі брати і сестри, католицька церква латинського обряду в Україні святкує в цьому році два великі історичні ювілеї. Перший – 25-річчя відновлення адміністративних структур, а другий – 15-ліття візиту святого Йоанна Павла ІІ в Україну. Обидва ювілеї є для нас нагодою виразити Господу вдячність за отриманий після років переслідувань комуністичною владою дар свободи. В сьогоднішній Євангелії, в якій Ісус заповідає і підготовлює спільноту віруючих до прийняття переслідувань, каже: «Якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене він раніше від вас зненавидів. Якщо мене переслідували, то і вас будуть переслідувати». На підставі цих слів можемо зробити висновок, що церква була знаком протиріч, і то виразним знаком, адже було велике переслідування сповідників Христа. Можемо також твердити, що наша церква в Україні
жила Євангелієм і була Христовою, бо піднесено на неї руку і робилося все для того, щоб усунути сліди її існування. Церква в Україні була знаком правди, справедливості і миру, так як Христос. Тому і не пасувала до ментальності і тих цінностей, які несла із собою радянська влада. Терпкими плодами комунізму виявилися брак пошани до людської гідності, концентраційні табори, в'язниці, великий голод. Згадуючи минуле, цінуємо відвагу пастирів церкви, його священників, богопосвячених осіб і мирян в свідченні віри, правди і права кожної людини на свободу. Тисячі з них підтвердили своє свідчення жертвою здоров'я, перебуванням у в'язницях і віддаючи життя. Сьогодні, будучи вільною спільнотою церкви в присутності апостольського нунці, віддаємо їм належну честь і шану. З гордістю і захопленням роздумуємо про їхнє свідчення віри і усвідомлюємо, що це мучеництво і пролита заради любові до Ісуса кров є фундаментом і наріжним каменем, на якому вже 25 років будуємо сучасне нашої церкви. Тому ми повинні свідомо відповідально підходити до власного покликання бути християнами і не змарнувати жертви і посвяти наших предків. Отож, нашу спільноту церкви будуємо на цінному фундаменті мучеництва і посвяти багатьох свідків віри. Тому нам потрібно плекати пам'ять і християнську тожсамість. Пригадую ці важливі факти для того, щоб усі усвідомили, якою була дорога до свободи. Вже виросло покоління, яке не пам'ятає тамтих часів, але це не означає, що молоді люди не повинні знати історії, навпаки, мають знати і шанувати минуле своєї церкви, яке реалізується у словах Святого Писання. «Я виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває у мені і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого». Вони перебували у Господі, тому і принесли щедрі плоди, які ми не можемо змарнувати. Возлюблені у Христі, 25 років свободи – це добра нагода для того, щоб згадати і подякувати Ісусові Найвищому священнику за тих кілька священників, які у важкі часи переслідувань сіяли зерна доброї новини на українських землях. На карті нашої держави неважко зазначити місця, де вірні збиралися довкола вівтаря, адже діючих святинь було дуже мало. Пригадаймо, чи уявімо поле душпастирської діяльності. Мільйони людей, величезні відстані і обмежена кількість священників. Зустрічаюся з віруючими людьми у різних місцях світу і розповідаю їм про наших героїчних священників, а вони не можуть повірити, що в таких важких умовах вдалося зберегти віру. Підтверджуються слова, сказані святим апостолом Павлом у другому листі до Коринтян. «Достатньо тобі моєї благодаті, адже сила є у безсилі». Так просто і звичайно, їхньою силою був Бог.
розпочинаючи в цій київській катедрі ювілейні урочистості, які матимуть теж місце у кожної дієцезії. Хочу з вдячністю згадати тих, які 25 років тому з волі Святішого Отця Йоанна Павла ІІ стали пастирями церкви на українських землях для того, щоб відновлювати її обличчя. Згадуємо і дякуємо митрополиту сеньору кардиналу Мар'яну Яворському і шлемо найкращі вітання до Кракова, де тепер перебуває його іміненція. Схиляємо чоло перед першим київсько-житомирським єпископом Яном Порвінським, який єднається з нами через телебачення. І ще раз складаємо найкращі побажання з нагоди 25-річчя єпископського служіння. Здоров'я вам, апостольського запалу і всіх благодатей для дальшого пастирування. До цього грона доєднаємо також єпископа сеньора Маркіана Трофім'яка, єпископа Станіслава Падевського і всіх священників, свідків віри та історії нашої церкви. Молимося теж про радість вічного життя для першого єпископа Кам'янець-Подільської дієцезії Яна Ольшанського, львівського єпископа-помічника отця Рафала Керніцького і таємного єпископа Яна Чинського з Золочева. До цієї молитви доєднуємо всіх померлих священників, просячи у Господа у цьому ювілейному році Божого милосердя про те, щоб могли перебувати з ним у гроні всіх святих. Слова вдячності скеровуємо семінаріям в Різі і Гродні, які формували багатьох священників для України. Дякуємо церкві в Польщі, з якої прийшли священники на допомогу нашої церкві та служать тут Господу і людям до сьогодні. Дякуємо чернечим, чоловічим і жіночим спільнотам, які відповіли на потреби нашої церкви. Дякуємо Господу за всіх покликаних до радикального служіння Богові з терену України. Радіємо кожним покликанням і просимо про нові. Вдячною молитвою гартаємо незлічених наших добродіїв з усього світу, адже без їхньої допомоги ми не раділи б красою відновлених святинь, а багато доброчинних діл не могло б реалізуватися. Сьогодні на руки апостольського нунці прагнемо подякувати папі Франциску за солідарність з нами, за гуманітарну допомогу, за молитви за наш народ. Дорогі брати і сестри, не можемо забути про відвагу і любов, які проявляв до нас святий Йоанн Павло ІІ. Саме його рішення, турбота і апостольський візит до Києва та Львова сприяли віднові нашої церкви в Україні. Великою мірою папі завдячуємо перемогу віри, правди і свободи у нашій державі. Його відвідини нашого краю були великою катехезою і благодаттю, якої Україна ніколи раніше не отримала. Тому на завершення хочу зачитати фрагмент проповіді понтифіка 24 червня 2001 року в Києві під час святої меси на летовищі Чайка. Пригадую слова папи, свідомий того, що в нашій державі важкі часи. Точиться війна, поширюється несправедливість і суспільний хаос, який збільшує бідність.
Ці слова нехай будуть для українців духовним заповітом, який залишив святий Йоанн Павло ІІ. Вони потрібні нам усім. Наче повчання турботливого батька, який підносить дух, вказує дорогу у краще майбутнє, кажучи: «Українська земле, викупана в крові мучеників, дякую тобі за приклад вірності Євангелії, який ти дала християнам усього світу. Так багато твоїх синів та дочок вірно крокували за Христом. Багато з них перебували з ним аж до найвищої жертви. Нехай їхнє свідчення буде прикладом і поштовхом для християн третього тисячоліття. У школі Христа, ідучи слідами Йоанна Хрестителя, святих і мучеників цієї землі, також і ви, дорогі брати і сестри, завжди відважно ставите на перше місце духовні цінності. Дорогі єпископи, священники, монахи і монахині, що вірно супроводжували свій народ цією різного роду особистих жертв, його підтримували у похмурні часи комуністичного терору, я вам дякую за це і вас закликаю. Продовжуйте бути завзятими свідками Христа і добрими пастирями його стада в улюбленій Україні. Ти, дорога молоде, будь сильною і вільною. Не дозвол, щоб тебе захопили облудними міражами дешевого щастя. Іди Христовим шляхом. Це правда, що він вимогливий, але тільки завдяки йому зможеш втішатися повнотою сенсу життя і душевним спокоєм. Ви, дорогі батьки, готуйте вашим дітям шлях Господній. Виховуйте їх з любов'ю і давайте їм переконливий приклад вірності принципам, що їх ви навчаєте. Також і ви, що несете виховну і суспільну відповідальність, старайтесь завжди сприяти цілісному розвитку людської особи, розвиваючи в молоді глибоке відчуття справедливості і солідарності з найслабшими. До цих слів, дорогі, вже не потрібно нічого додавати. Достатньо ними жити, реалізувати в діях і ніколи не забувати, адже це заповідь для нас і для наступних поколінь. А майбутні покоління будуть такими, якими виховуємо і сформуємо їх ми. Україна буде такою, якими будуть люди в ній, а обличчя церкви сьогодні творимо теж ми. Амінь.